Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот рушників для пляжу із 100% бавовни. У лоті 5 одиниць, бренди Крівіт та Ліварно. Крівіт у лоті 3 рушника, розміри 93 на 170. Дуже гарна якість, гарні кольори. Та рушники Ліварно, рушники для голови, розмір 24 на 61, світло-сірого та темно-синього кольорів. Лот коштує 1120 гривень, вартість однієї одиниці 224 гривні. Придбати лот можна у наших менеджерів, детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.